Сучасний GPS-навігатор та тепловізор отримали бійці військової частини міста Дубна. Такий подарунок їм зробив благодійний фонд «Любіть Україну». Уже зараз наші хлопці на передовій за допомогою нової техніки виконують бойові завдання та чинять спротив ворожим військам. Деталі вже за мить. Ми звернулися до благодійного фонду, щоб допоміг нашим військовослужбовцям устаткуванням, зокрема GPS-навігатором. З допомогою саме цього засобу визначається і місце перебування, і складається вчасно і формуляри мінних полів. Тобі ж це річ така, яка необхідна для виконання завдань. Досі в зоні антитерористичної операції сапери користувалися старими приладами, які залишилися у спадок з часів Радянського Союзу. Вони доволі масивні та вимагають більшої затрати сил. Той предмет, який визначає місце знаходження, він дуже енергоємкий. От дальномір він 70 кілограм важить. Щоб визначити ті функції, і, зокрема, які необхідні, йде дуже багато часу. За допомогою цього приладу буквально лічені хвилини. Я сам цьому переконався, тому ми дуже дякуємо. Михайло Королкевич, голова правління благодійного фонду «Любіть Україну», вирішив допомогти військовим без вагань. Адже, за його словами, цей прилад допоможе не лише швидко та якісно виконувати поставлені завдання, а й зберегти життя військових. Основна місія якраз благодійного фонду «Любіть Україну» в тому, щоб допомагати не тільки нашій армії, але й всім, хто просить. Однозначно, в мене була думка, що потрібно допомогти, тому що старими засобами це, по-перше, накладно, багато часу займає і так далі, але це найбільша цінність, то те, що тут є збереження людських життів. Коштує такий навігатор близько 4000 гривень. Офіцер, який отримав прилад, уже відбув на схід для виконання завдань. Та це не єдина допомога фонду для військовослужбовців Дубна. Нещодавно разом з волонтерами для них придбали тепловізор. Ми дякуємо Лесі і Міші Королкевич за те, що вони доєдналися до купівлі і придбання тепловізора, який ми будемо передавати в 3-й окремий полк десантів, для того, щоб їм виявляти супротивника в нічну пору, в туман, тобто, щоб нашим хлопцям полегшити їхню справу. Ціна цього тепловізора коштує 33 тисячі. Це так нам вийшло, що ми його купили, але реальна ціна його 75 тисяч гривень. Тож хочеться вірити, що спільними зусиллями кожного з нас, як простих українців, так і з допомогою волонтерських та благодійних організацій, ворога вдасться перемогти.